український «Командос». У окремому полку спеціального призначення відбувся перший випуск інструкторів сил спеціальних операцій. 6 місяців українських спеців тренували військові аташе США, Литви, Латвії та Естонії. Навчання за стандартами НАТО виявили бажання пройти понад 150 українських військових. Однак до кінця курсу дійшли лише найкращі. Ізначально проходив тести, був тестовий відбір трьохнедільний, селекція називається, включає чорну неділю, чорну п'ятницю. Після цього люди, які пройшли її, як вже сьогодні говорилось, з процентом відсівання, приступили до 2 фазам основного курсу. Опять-таки 2 фази розроблені по стандартам НАТО. И в конечном итоге мы пришли к завершительному результату. У нас пришло к выпуску порядка 20%. Сьогодні вже новоспечені українські інструктори зізнаються, під час навчань було важко, але цікаво. Весь курс побудований на тому, що вас послідовно, систематично не годують, не дають спати і постійно дають фізичне навантаження. Тобто, але врешті з тим, що дуже добре зроблено, що навантаження таким чином розраховані, що ви не можете там покалічитись чи це, то упор йдеться на вашу психічну витривалість. Тобто, якщо ви розумово, ментально переборюєте себе, ви цей курс пройдете. Іноземні аташе пишаються таким високим результатом. Кажуть, у їхніх країнах цей кваліфікаційний курс проходять значно менше бійців. Українські військові ж зізнаються, запорука їхнього успіху – мотивація. Основний фактор – це те, що зараз відбувається у нас на Востокі, тому люди більш відповідально підійшли до цього. І ми доволі тим, к чому ми прийшли. Ви навчили багато. Ви багато чому навчилися за останні 6 місяців, і ви повинні гордитися своїми досягненнями. But your task is far from over. Але ваші завдання ще попереду. А саме навчання інших українських військовослужбовців. Вони будуть проходити у навчально-тренувальному центрі сил спецоперацій. Це нещодавно створене військове формування, тож на плечі українських інструкторів покладена і його розбудова. Для цього, звісно, потрібен не лише ентузіазм, а й гроші. Керівництво центру зазначає, наразі фінансування від держави є, однак цього недостатньо. Найдорожчий вид Збройних сил – це сили спеціальних операцій. І там постійно йде удосконалення. Удосконалення методів підготовки, удосконалення озброєння, техніки, екіпірування. І самої бази підготовки елементів полігону і таке подібне. Одночасно із випуском розпочався новий набір на ще один курс навчання. Про це розповів начальник Генерального штабу Віктор Муженко. Він цього дня прибув у Хмельницький, аби привітати українських командос. Були певні недоліки на етапі відбору і на сьогоднішній день провели відповідний попередній відбір і представимо для, скажімо, вже, можливо, не кінцевого, а для відбору вже для проходження навчання набагато більше кандидатів, причому особливістю є те, що всі кандидати – це ті, які добровільно виявили бажання іменно пройти цей курс, закінчити цей курс і бути інструкторами для підготовки бійців Сил спеціальних операцій. За допомогу у комплектуванні Збройних сил України Віктор Муженко нагородив голову Хмельницької обласної ради Михайла Загородного. Також начальник Генштабу зазначив, що Хмельниччина – одна з кращих за показниками набору контрактників. Іде процес набору військовослужбовців служби за контрактом. Позитивний, динаміка взагалі, загалом позитивна. Це нам, скажімо так, вселяє впевненість в тому, що до кінця поточного року ми будемо мати достатньо велику кількість військовослужбовців служби за контрактом. Саме завдяки добре навченим та вмотивованим військовим можна буде частково або ж повністю відмовитись від мобілізації. Проте, чи буде ця 7-ма хвиля, Віктор Муженко не каже. Надія Драганчук, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.